За підсумками Лондонської конференції з відбудови, Україна отримає від міжнародних партнерів кошти, зокрема, і на відновлення інфраструктури, як один з напрямків. Які проєкти слід пріоритетно профінансувати за рахунок цих грошей, на вашу думку? Ну, найперше, звичайно, нам слід комплексно підійти до відбудови тих населених пунктів, які зараз менше потерпають від обстрілів. Тобто ми маємо комплексно розуміти, що ми маємо там відбудувати, допомогти людям через програми дрібних ремонтів, які зараз відбуваються. Ви знаєте, що сьогодні вже 8 осіб отримало, 76 вже подали свої заявки на отримання коштів на те, щоб самим робити ремонт. Має стартувати, власне, кампанія старту через додаток «Дія», щоб почались виплати коштів більш капітального ремонту. Тобто ми маємо комплексно підійти до того, де людина має не просто відновити своє житло, де вона має мати роботу, щоб отримувати заробітну плату і мінімальні соціальні об'єкти. Це перший напрямок. Подивимося з вами на те, які сьогодні проекти подаються на, власне, цифровому додатку «Дрім». Ми бачимо, там ми можемо подати проекти, і кожна громада може туди подати ті проекти, на які вона сама буде шукати. Це є державна платформа. І куди можна залучати донорів, і які проекти пропонує держава, то в першу чергу на першому місці це кошти щодо повідновлення житла. Далі йде, власне, освіта, соціальна інфраструктура. Звичайно, що говоримо ми і про дороги, і про водовідведення, інженерні мережі, бо без цього не може існувати сьогодні повноцінне функціонування тих мікрорайонів і тих міст, містечок, сіл, які повністю зруйновані. Тому це, звичайно, левова частка, на яку, я переконана, варто спрямовувати кошти. А в другу чергу це інші кошти залучати на вже ті речі, які будуть нам давати майбутньому доходи. Тому що ми з вами розуміємо, що в Україні має бути робота, люди мусять працювати, ті, що не воюють, і заробляти гроші на Збройні Сили України. Тому ми говоримо про інвестиції, говоримо про забезпечення інвесторів мінімальним таким державним правом на страхування і відновлення в час війни, для того, щоб вони не боялися залишатися тут і працювати. Ну і третє, звичайно, це дуже ключова річ, це те, що ми маємо говорити про реабілітацію не тільки військових, але і реабілітацію просто людей. Це центри ментального здоров'я, це реабілітаційні центри.